Служба безпеки впіймала російську найманку. У відомстві зазначили, 23-річна дівчина виконувала завдання спецслужб із дестабілізації ситуації у південних областях. У сутичках під Миколаївською облдержадміністрацією саме вона поранила з вогнепальною зброєю трьох людей. Звітувала про підготовку двох диверсійних груп і мала завдання з'ясувати стан озброєння українських прикордонників на Кримському перешийку та змогу проникнення на материк провокаторів. Після затримання в неї вилучили пістолет та рекомендації з диверсійної діяльності.